славні козаченьки в нас на Україні. Невмируща слава їх живе донині. Пригортає серце козаченько брата, бо подільська хата на любов багата. Ей, козаки, подільські козаки, вітчизна колиска народу, козаки єднаймось заходу до сходу, б'ється шлях їх полем, де ростуть тополі, правда об'єднала козацькі долі. Тут виставлений макет невеликої козацької січі. Невеличке польове укріплення, яке при наявності вільного чи, скажімо так, часу робили козаки. Ми маємо тут січі зразок козацького воза. По периметру січі розставлені гармати, є ручна, зразки мережі ручної вогнепальної зброї, холодної зброї, тобто озброєння козака 17 століття. А за січчю озброєння козака 21 століття. Приїжджаю сюди вже третій рік. Чому сюди приїжджаю? Тому що тут пізнається історія, є пам'ятники, які допомагають краще її взнати, глибше. І відчути ті події, також відчування того, що є Січ, є монастир. І це все передає собою ті відчуття, ті емоції колишнього, минулого.